Вітаю в ефірі програма «По суті». Говоримо про ситуацію в місті, особливості передвиборчих перегонів та що робить влада, щоб зберегти життя міста в нормальному стані. І сьогодні нашим співрозмовником є заступник міського голови Олександр Ломако. Вітаю вас. Вітаю. Ну, як я вже сказала, зараз ситуація в місті дуже залежить від політики, тому почну саме з цього. Зокрема, деякі діячі та політичні сили загострюють ситуацію, намагаються її дестабілізувати. Звичайно, не на користь людей. Чого варта тільки ситуація, історія з народним депутатом, який спускав колеса в чужих автівках. Він пояснює, правда, це іншими своїми діями. Яка ж насправді була причина конфлікту? Ну, дивіться, по-перше, конфлікту точно немає. Можливо, є у когось конфлікт у самого собою, але наша команда в рамках діючого законодавства заключила договір з компанією «Магар Авто» на розміщення виборчої реклами. Чи був у них перед цим з кимось договір попередній, чи не був, це ж питання не до нас. І навіть якщо у когось є претензії до цього, їх потрібно вирішувати в цивілізований спосіб. Для цього є суди, для цього є юристи, там ще якісь умови, а не бігати по вулиці і спускати колеса. До нас претензій тут точно бути не може, бо ми уклали договір 21 вересня, як суб'єкт виборчого процесу партія «Рідний дім» була зареєстрована, 20 там якогось, я не знаю, там 5-го там, чи 6-го, цей договір був укладений з виборчим фондом, сплачені кошти, розміщена наша політична реклама. А в суботу на неї там без дозволу взяли, покрили рекламу цього зеленого, як вони пишуть, нового мера. Нового мера з рейтингом кілька відсотків. Ну, зрозуміло, що понеділок я подзвонив власнику компанії і сказав, що ви не виконуєте умови договору, потрібно або щось робити, або розривати його. Вони сказали, ми виправимося. І поїхали переклеювати. З'явився народний депутат. Я, чесно кажучи, не хочу коментувати його поведінку, тому що вона точно не відповідає рівню чи статусу народного депутата України. Люди обирали Олега Сімінського не для того, щоб він по вулицям там бігав, спускав колеса в машинах, бив людей на вулиці і розказував, що за ним хтось там слідкував. Угу. Це взагалі якась частота. Чому не зрозуміло взагалі втрутитися в цю ситуацію, да, як він опинився? Ну, йому, можливо, немає чим більше зайнятися. Він каже, що до нього звернулися підприємці і кандидат мера Тарасовець. Ну, якщо їм немає більше чого займатися, це ж питання до них, але точно вони не в правовому полі це питання вирішують. Якщо вони розповідають, я чув після цього заяву пана Олега десь в соціальних мережах про те, що він каже, що у нього був договір з якимось приватним підприємцем, а вірніше, у цього приватного підприємця був договір з фірмою МАГ. Так я йому хочу сказати, що коли він голосував за виборчий кодекс, його треба було почитати. І там написано про те, що під час виборчої кампанії договір на розміщення реклами може розміщувати виключно суб'єкт виборчого процесу з, там, ну, наприклад, рекламною кампанією чи з власником бордів. ФОП не може бути тут ніякої роль виконувати. Тому якщо у виборчого фонду Тарасовця чи виборчого фонду партії «Слуга народу» є договір з фірмою «Махр», хай вони його покажуть. Так, звичайно. У нас є цей договір, і ми його можемо показати. І ми його показали правоохоронним органам, коли звернулися щодо того, що є порушення наших прав. І фірма «Магр» його показала, як коли звернулася до правоохоронців щодо того, що їхня приватна власність заклеєна незрозуміло чим. Тому ці от люди, які з автоматами ходили посеред Чернігова, чесно кажучи, ну, у нас в Чернігові такого давно не було, я не пам'ятаю, і не потрібно було б цього робити під час виборчої кампанії. Ціна мандата там, чи депутата міської ради, чи кандидата на посаду міського голови, вона не варта того, щоб от таким от займатися. І я розумію, що їм байдуже, у них зашкварів, як вони називаються, дуже багато. І собаку потрібно продати, щоб заплатити за комуналку. І голова комітету міжнародних справ займався тим, що викликав там повій до Верховної Ради. І багато у них там, я не хочу перелічувати всього. До цього додався ще нардеп Сімінський, який з автоматами там спускає колеса посеред Чернігова. Це ж облетіло весь інтернет, там вже, я не знаю, 3 чи 4 мільйони переглядів. Вже центральні канали показували. Цього вигляду він став зіркою. Я думаю, що їм байдуже там однією зіркою більше, однією менше, але прикро, що Чернігів от такі історії засвітився. І ну, наше місто, у нас, в принципі, спокійно завжди проходять ці процеси, крім от виборів. От на виборах завжди, от, і причому в основному заїжджі, от, не місцеві, от, кияни якихось чи хтось інший, то машина з грошима у них, то ще щось. І от цього разу у них от, народний депутат з автоматом спускає колеса на вулицях. Ну, для мене це дуже дивна поведінка, але я повторююся, я не хочу її коментувати. Конфлікту точно немає. От у нас з ним конфлікту ніякого немає.
там у них між собою, там чи у них один з одним, можливо, якісь конфлікти є. А ми в рамках закону працюємо. Але не тільки заїжджі місцеві також дуже дивні дії роблять. Зокрема, також якось дуже дивною стала ситуація з реєстрацією до цього нікому невідомої політичної сили «Рідне місто». Чернігівці вже заплуталися, що це взагалі за політична сила, хто її представляє? Ну, чернігівці розумні, вони не заплутаються. Вони розберуться, я переконаний в цьому. В цій історії дивного нічого немає. В цій історії є дещо страшне для її організаторів, тому що, ну, наприклад, вже є рішення суду, і окружний адміністративний суд міста Чернігова, він своєю ухвалою задовольнив вимоги нашої партії щодо скасування реєстрації партії «Рідне місто». А тут, на секундочку, найцікавіше, на підставі підроблених документів, підробленої печатки, не виключено підробленого підпису, це буде вже рішення експертизу. Я думаю, що судом це не закінчиться. Люди, які стояли за цією провокацією, за цією фальсифікацією документів, вони ще мають, по ідеї, відповідати перед законом за те, що вони зробили, адже це точно порушення законодавства. Серйозне, не серйозне, хай розбираються судові органи. Тому на сьогоднішній день, да, дійсно, є спроба, і вона ще не завершилася, не дивлячись на рішення суду, ще тривають ці провокації. Є ще можливість подати апеляцію, по-перше, є ще обласна комісія, яка відмовила в реєстрації цієї партії, але вони ще намагаються. За цим стоять там, ну, я не хочу там цю історію розповідати, але скажу кілька буквально фактів і для глядачів, щоб чітко розкласти, як взагалі все відбувалося. Ну, давайте почнемо з того, що партія «Рідне місто» в Чернігові ніколи не було, вона ніколи не займалася тут активною якоюсь діяльністю. У них навіть програма, яку вони подали в комісію, передбачає розвиток міста Прилуки. Міста Прилуки. Тобто їхнє рідне місто – це Прилуки? Їхнє рідне місто – це Вєна. Я про це казав публічно, тому що ми знаємо, хто стоїть. Ну, не тільки Вєна, там, і Прилуки в тому числі. Да. От ці от два міста – їхні рідні. Ось. І, значить, вони в Чернігові ніколи не було, їх ніколи вони не працювали. Вони, коли побачили, що партія «Рідний дім», згідно всіх соціологічних опитувань, є лідером симпатії чернігівців, зрозуміло, чому. Вони нічого іншого не придумали. Цим людям про себе немає чого розповідати чернігівцям. У них немає за ними якихось здобутків, немає їм чого сказати. Тому вони вирішили спробувати зареєструвати клона. Але звернулися до послуг людей, які, ну, не вміють цього робити. І вони, ну, мабуть, якісь кошти за це отримали. Але роботу зробити якісно вони не змогли. Тому що порушення на порушення. Спочатку вони приносять територіальну комісію повідомлення про проведення конференції в місті Седнів. Туди виїжджають і журналісти, туди виїжджають члени комісії. Нічого нема. От в полі, там, де вони повідомили, нічого немає. На 22 вересня це було повідомлення. 23-го вони заносять повідомлення про проведення 24 вересня в Чернігові. Теж туди виїжджали люди, нічого там не відбувалося. А документи приносять 23-му. Якісь напівдетективні історії. Так, да, 23 вересня в Седніві вони начебто провели конференцію, на якій начебто висунули кандидатів депутати. Коли правоохоронці порівнювали, ну, наскільки мені відомо з матеріалів справа, яка була в суді, приносять ці підписи, три різних підписи голови обласної організації, відрізняються одна за іншу. Я розумію, чому. Бо вона живе в Прилуках, документи заносили в Чернігів. Перший раз принесли з помилками, сказали виправити, забрали, понесли другий раз, ну, Прилуки ж не поїдеш, довелося підробляти. Це хай пан Скварський, який на виборах парламентських був слугою народу, начебто, да, і намагався сказати, що він активний там слуга народу. Зараз він став рідним містом. Ну, це, в принципі, ну, зрозуміла для нього діяльність. Ось хай він потім пояснює, скажімо так, роботодавцям, чому підписи різні. Але найцікавіше, що партія «Рідне місто», як виявилося з матеріалів слідства, які були представлені в суді, взагалі нічого не чула про цю ситуацію, а згідно законодавства вони мали своєю печаткою затверджувати рішення про висування їхніх кандидатів. Печатка стоїть, тільки вони під протокол сказали, що вони її не ставили. Тому там далі ще, я думаю, що тут багато буде криміналу в цій історії, хай слідство з'ясовує, як з'явилася ця печатка і хто її поставив. Члени комісії, які приходили, вони вже бояться говорити в суді, хто ставив це питання на голосування, на запитання слідчих там, ну, звичайно, суді. Тому що це кримінальна справа. Да, вони мовчать, хто ставив на голосування. Вони тишком-нишком зібралися 11 людей і проголосували за реєстрацію цієї партії, не повідомивши 7 інших взагалі про своє засідання в п'ятницю пізно ввечері, там, ну, після закінчення робочого дня. Тому я думаю, що ця справа говорить тільки про одне. Опоненти міського голови Владислава Трошенка бачать,
що є довіра чернігівців, є підтримка, є розуміння того, що те, що було зроблено за 5 років, воно має справедливо бути оцінено під час голосування. І вони тільки до таких дій можуть вдаватися, там клона зареєструвати, там якусь листівку без вихідних даних пороздавати, де розповідають, що щось в місті відбувається неправильно. Ось там риторику якусь включити, чисто популістичну, починати через 5 років після вже роботи розповідати про тарифи, яких міська влада не встановлює, і міський голова до них не має відношення, тарифи вже давно встановлюються НКРКП в Києві. І тільки зараз почали говорити, що в цьому щось винен міський голова, хоча всі чудово розуміють, що міський голова на НКР не впливає. Тому я думаю, що чернігівці дадуть цьому справедливу оцінку, і я скажу, що автори цієї брудної технології, старої, але брудної, вони недооцінюють містян. Чернігівці – це дуже розумні, освічені люди, вони спокійно розберуться, хто є хто, де рідний дім, команда міського голови Трошенка, де рідне місто, яка там дбає за розвиток Прилуг. І справедливо дадуть оцінку, згуртуються навколо міського голови. І я скажу, що я там напівжартом це казав авторам і авторкам цієї технології. Ми готові після виборів виписати якусь там подяку, тому що завдяки таким діям вони досягають тільки одного. Виборці, які за Трошенка, розуміють, що проти нього діють несправедливо, і більше що згуртовано прийдуть на вибори, і більше буде явка саме виборців міського голови. Я в цьому переконаний. У мене є досвід, я спостерігаю або беру участь у виборах вже давно. Я знаю, що ці технології ні до чого доброго не приводять. Люди показують тільки одне – неповагу до міста Чернігів, неповагу. Але ж вони подавали своїх кандидатів в списки до обласної та міської ради. Чи вирішилося питання з їх реєстрацією? Подавали своїх кандидатів, да, у них Трошенка був першим, ну і є першим. Обласна комісія, повторюсь, відмовила в реєстрації. Зараз вони там намагаються в судовому порядку це скасувати Поновити. Рішення. Міська комісія зареєструвала, але суд першої інстанції це рішення скасував. Я думаю, що на початку наступного тижня вже буде остаточна крапка в цих питаннях. Але я хочу звернутися до чернігівців, навіть якщо ця політична сила буде в бюлетенях, ми зараз будемо бачити багато фальсифікацій передвиборчої реклами, де будуть розповідати, що от є така партія. Я вже бачив фальшиві соціологічні опитування, де рідне місто має там перше місце, 30% рейтингу чернігівців. Ну, це повна маячня. Про цю партію ніхто ніколи не чув. Я закликаю тільки чернігівців бути уважними і слідкувати за інформацією і просто не звертати увагу на ці всі провокації. Чернігівці – це дуже розумні люди, які краще набагато, ніж про них думають оці прилуцькі автори цієї технології. Але все ж таки, загострюючи ситуацію в період, коли в Чернігові зростає кількість хворих на ковід, політики безвідповідально чинять. І тому хотілося б спитати, що зараз робить влада міста для того, щоб утримати ситуацію взагалі в місті в такому стані, якому налагоджене життя у нас вже стало для нас таким звичайним. Тому що отакі події, вони все ж таки людей напружують, ну і плюс от ще тут ситуація по ковід така. Чи зараз контрольована ситуація по ковід, чи взагалі ситуація в місті контрольована? Ну, ситуація в місті контрольована, всі комунальні служби, всі міські служби працюють в звичному режимі. Звичайно, ковід носить свої корективи. Звичайно ж. І у нас є багато класів, ви знаєте, і цілі школи, в яких дуже багато дітей, і цілі класи пішли на самоізоляцію. У нас вже, на жаль, переповнена першої хвилі друга міська лікарня. В третій міській лікарні досить мало місць вільних лишається, тому що активізується ця хвороба. Восени саме, і, можливо, там накладаються на сезонні хвороби, як грип. Звичайно, я би хотів, щоб якомога менше людей хворіли, але враховуючи, що вона передається повітряно-крапельним шляхом, контактів людей стає більшим. Єдиний спосіб – це особиста гігієна, це носіння маски, це мити руки і якомога частіше провітрювати приміщення, ну і не контактувати з великою кількістю людей. Якби чернігівці цього дотримувалися, звичайно, було б менше хворих. Але ми бачимо ситуацію в цьому світі, і ми ж не унікальні. Тому ясно, що влада міста, ми готові до додаткової хвилі в лікарнях, якщо це буде потрібно. У нас, в принципі, забезпечені лікарі необхідною кількістю костюмів, рукавичок, масок, засобів особистої гігієни. В наших школах працюють вчителі там теж з використанням цих засобів особистої гігієни, там провітрюють необхідні кількості приміщення. Громадський транспорт дезінфікується згідно графіку там, перед виходом на лінію. Ну, ми стараємося особистим прикладом всі заходи в міській раді, які відбуваються, там і міський голова, і
я, як його заступник, і інші члени команди, вони там стараються вдягати маску в переважній кількості випадків. Ну, між нами зараз з вами є вісень, тому ми без масок, а в решті випадків стараємося їх носити. Зрозуміло, що там нічого приємного в цій історії немає, але ж ми на неї вплинути не можемо. Ну, вже згадали про міського голову, вже в місті знають, що міський голова також захворів на коронавірусну інфекцію. Який зараз його стан? Я з ними спілкуюся кілька разів на день. Я хочу сказати, що, звичайно, нічого приємного немає, але і критичного, що немає. У Владислава Анатолійовича підвищена температура і слабкість. Але, в принципі, там, зрештою все нормально. Ми з ним спілкуємося про справи міста і про інші питання. І, ну, він там в нормальному гуморі, адекватно оцінює ситуацію, лікується, ну, на жаль, там, да, там, мінімум там, тиждень-півтора, мабуть, я не знаю, як буде розвиватися хвороба. Йому дуже приємно, що багато чернігівців його підтримують, запустили в Фейсбуці цілий флешмоб на підтримку нашого міського голови, і він особисті дзвінки, смс отримує від чернігівців, він на самоізоляції знаходиться, зв'язок тільки по телефону. Ну, відповідно, я думаю, що наша підтримка допомагає йому швидше одужати. Зараз на той час, поки міський голова знаходиться на лікарняному, ви будете виконувати його обов'язки, ви будете в цей час виконувати деякі посадові функції. Які, наприклад, найнагальніші дії будуть від вас прийматися? Наприклад, чи буде розглядатися можливість переходу шкіл і інших на дистанційне навчання? Ну, дивіться, для мене нічого дивного в цьому немає. Ми, коли міський голова в відпустці або відрядженні, або на лікарняному, ну, відпустці дуже рідко, він там кілька разів тільки за всю каденцію прибував. Я традиційно виконую його обов'язки, тому, ну, для мене тут нічого нового не відбувається. Головне, що всі працювали в місті по плану, згідно графіків, комунальні служби, сміття вивозилося, школи, лікарні, все під контролем. В принципі, міський голова ж нікуди не зник, він на зв'язку, і ключові питання ми з ним обговорюємо. Щодо вашого питання про перехід шкіл на дистанційну форму навчання, ми розглядаємо ці питання індивідуально. Все місто перевести через те, що там кілька десятків, скажімо так, от, там дітей, там хворіє, там, де локально є спалах, там ми переходимо на дистанційну форму навчання. Все місто, ну, поки що для цього підстав немає. Я думаю, що ми дочекаємося як мінімум до осінніх канікул. А там уже будемо далі дивитися по розвитку ситуації. Ми консультуємося в цьому плані з лікарями регулярно. Ну, поки що необхідності всіх дітей перевести на дистанційне навчання немає. Я далі скажу чому. Якби ми знали, що ця історія завершиться, наприклад, 1 грудня, ну, ми б прийняли рішення там 2 місяці, листопад, грудень, ну, жовтень, 3 місяці, перечекати, побути на дистанційному навчанні і 1 грудня повернутися. Зараз ми не розуміємо, коли закінчиться взагалі історія з коронавірусом, і тільки розуміємо, що це не буде швидко, що це буде, можливо, кінець першого півріччя наступного року, можливо, пізніше. Так нам треба закрити школи до якого часу? До 1 вересня 21-го чи до 1 вересня 22-го року? Можливо, а що робити з старшими класами, що робити з молодшими класами, які не готові, і діти самі не готові ментально до дистанційного навчання? Ні, я думаю, що найбільш правильним тут максимально дотримуватися заходів безпеки, і якщо вже є десь хворі, нема тому ради, клас іде на самоізоляцію. Якщо хворих немає, діти навчаються. Я думаю, що в такому режимі треба звикати, ну, це навчальний рік, там, як мінімум його перша половина, в такому режимі школи будуть працювати. Ну, і в якості висновку прошу вас все ж таки от порадити чернігівцям, як уберегтися від впливу різноманітних недобросовісних політиків, від їх маніпуляцій, спекуляцій і не стати жертвами політичних ігор. Та я думаю, що чернігівців звикли вже до цього, вони жертвами політичних ігор не стануть. Я думаю, що наші люди дуже розумні, вони інформацію, вони, знаєте, я скажу так, переважна більшість чернігівців, там 90% за моїми оцінками, за оцінками цих даних, що я бачив, довіряють нашому міському голові. Тому от слухайте уважно ту інформацію офіційну, яку дає міська влада, міський голова Владислава Трошенка. І коли будете робити вибір вже наприкінці жовтня, треба просто по справам оцінювати те, що робилося, а не по той інформації, яка з'являлася протягом останніх тижнів. Звичайно, це буде дуже брудна гра протягом цих 20 днів, які лишилися до виборів. Але ж аналізуйте, будь ласка, що зроблено за 5 років всіма і командою міського голови, і всіми його суперниками. От
що вони зробили за останні 5 років, і це хай буде основа вашого вибору 25 жовтня, а не те, що там за останні 10 днів чи 15 хтось з анонімних листівок чи звернень через соціальні мережі вам розповів. І мешканці Чернігова, я повторюся вже черговий раз, переважно підтверджуються історію. Да? Люди розумніше, ніж про них думають, тому точно вони на ці провокації піддаватися не будуть, я в цьому впевнений. Дякую вам за розмову і хочу додати від себе, що потрібно дотримуватися гігієни як звичайної, так і інформаційної. І сьогодні ми про це говорили з заступником міського голови Олександром Ломако. Дякую, до побачення. Дякую вам.